Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії працює Богдана Мосова. Російський патрульний корабель Сергій Котов був атакований морськими дронами Магура-V5. Операція відбулася у співпраці з морськими силами та за підтримки Міністерства цифрової інформації. Про таке повідомили у ГУР. Внаслідок удару морськими дронами корабель зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. Вогневе ураження Котова відбулося у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. При цьому розвідники зазначають, що вартість потопленого корабля становить близько 65 мільйонів доларів. А зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Владислав Селезньов, військовий експерт, в минулому речник Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, доброго дня, слава Україні. Вітаю вас, героям слава. Пане Владиславе, що відомо про цей корабель і як, власне, його ураження вплине на Чорноморський флот? Ми маємо розуміти, що це новий корабель нового проєкту, здається, його лише 21-го року було спущено на воду, а отже, один з найсучасніших кораблів російського Чорноморського флоту було втоплено в акваторії Керченської протоки. Втоплено завдяки ефективній діяльності українського ГУРа, який внаслідок комплексного ракетного та дронного ураження досягли цього результату. Очевидно, що ворог зазнає втрат, і ці втрати дуже болючі, бо патрульний корабель, який обладнаний відповідним устаткуванням, в тому числі для того, щоб моніторити і водний простір навколо цього бойового корабля, не впорався з цією місією. Корабель втоплено. Щодо долі екіпажу зараз достеменно невідомо. Російські зет-фабрики брешуть, не варто на них звертати увагу, а кримські партизани поки що не інформували. Ну, звісно, що район очеплений, досить тривалий час був перекритий рух Керченським мостом, відповідно не ходили ані пасажирські потяги, ані відповідні військові ешелони, та й автівки, вантажівки, легковики не пропускали через територію Керченського мосту. Очевидно, що все це дається в знаки. Росіяни нервують, росіяни змушені шукати інші шляхи для забезпечення сталої логістики російського контингенту, що знаходиться в Криму та Севастополі. І це така собі ахіллесова пята для російських окупантів в Криму та Севастополі. Бо без сталої логістики та вся російська армада, вона буде відчувати брак ресурсів. А це буде відбуватися на рівні бойових можливостей російських окупантів. В принципі, те, про що говорив президент нашої країни на початку цього року, що цього року, 24-го року, українська армія буде приділяти багато уваги усім ворожим військовим об'єктам в Криму та Севастополі, воно от вже реалізується. За рахунок масованих дронових, ракетних атак, за рахунок застосування тих самих ударних морських дронів камікадзе, ворог має відчувати, що Крим не його земля, він знаходиться на території Криму в статусі окупанта, а значить під ногами окупанта має палати не лише кримська земля, а й Чорне море. Пане Владиславе, продовжуючи кримську тему, тему кримського мосту, хотів би от заодно вашої думки запитати стосовно витоку розмови німецьких військових про підрив мосту, те, що злили росіяни, злила Симоньян. Факт того, що розмова була, німці фактично підтвердили, залишається багато запитань до змісту, чи був він, власне кажучи, автентичним, чи туди щось додали. В принципі, ми знаємо, що нинішні технічні можливості і штучний інтелект дозволяють це зробити. На вашу думку, от як ви взагалі ставитеся до того, що там було описано, і до факту оприлюднення цих плівок? Що ви думаєте про цей витік, які можуть бути його наслідки? Я думаю, що тут варто звернути увагу на позицію британських та французьких військовослужбовців вищого гатунку, які говорять буквально слідуючи. Якщо ви прагнете поділитися певною чутливою інформацією з Москвою, дайте певні відомості для німецьких колег. Вони обов'язково цією інформацією в той чи інший спосіб зможуть поділитися зі своїми московськими візаві. Насправді, це серйозний виклик. І це і питання щодо ефективності діяльності контррозвідувальних структур, а також тих структур, які забезпечують
збереження чутливої інформації. Ну і, звісно, росіяни не дарма зробили публічним цю розмову, таким чином викриваючи одне з джерел, звідки вони черпають інформацію щодо комунікації на рівні країн Північно-Атлантичного альянсу. Бо росіяни насправді дуже переймаються. Переймаються ймовірними поставками ракет типу «Таурус», бо вони абсолютно чітко розуміють. Американський генерал Бен Ходжес недарма наголошує на тому, що Керченський міст дуже вразливий, але для реалізації руйнації цього мосту потрібно комплексне ракетне ураження з використанням ракет типу «Таурус» від німецько-шведських виробників, а також ракет типу «Атакамс». Саме за рахунок масованого задіяння таких ракет цілком реально перетворити Керченський міст на суцільно зруйнований інфраструктурний об'єкт. Але ж бачимо, що поки що ми не маємо ані чітких планів щодо передачі тих самих атакисів та атакамсів і таурсів, а так само відповідно немає розуміння, в який спосіб діяти далі, щоб позбавити російський контингент, що знаходиться в Криму та Севастополі, сталої логістики. Безпосередньо стосовно подій на фронті, ось хотів з вами це також обговорити. Насправді це основне і головне, на що ми маємо звертати увагу, про що ми маємо пам'ятати завжди. Нині офіційні речники кажуть про певну стабілізацію і вирівнювання фронту. Як можна охарактеризувати активність росіян зараз? Звісно, що з одного боку ми чуємо досить такі обнадійливі, заспокійливі заяви офіційних речників, а з іншого боку моніторингові канали, осін, дослідники, військові журналісти, які безпосередньо знаходяться у вирі подій, кажуть, що ситуація насправді непроста. І складність ситуації полягає не в тому, що ворог накопичив чимало ресурсів, причому їх набагато більше, ніж від початку розраховувала наша розвідка. Згадаємо виступ, один з виступів нашого очільника військової розвідки генерала Буданова, він був певен в тому, що до початку березня наступальний потенціал путінської армії буде вихолощено. Але ж бачимо, березень вже в розпалі, але ж зупинки наступальних дій ворожого війська немає. І тут виникає ще одна проблема. Чи було ефективно використано той самий час, на рівні 2-3 місяці, щодо створення потужних ліній інженерних фортифікацій? Бо відповідна задача від президента України свого часу була поставлена українським силам оборони. Але ж от щодо повноцінності реалізації цієї задачі, тут є певні сумніви. Адже очевидно, що ключовий екзаменатор, наскільки ефективно була створена лінія оборони українськими силами оборони, це безпосереднє поле бою. Якщо українська армія змушена далі проводити маневрені оборони, відходячи чим західніше, до прикладу, від Авдіївки, то мабуть, що там є певні проблеми з тими самими оборонними та захисними рубежами та позиціями. Якщо нам вдалося десь ситуацію стабілізувати з використанням цих інженерних фортифікацій, то це насправді чудова річ, бо ключова місія, яка полягає, покладається на ці інженерні фортифікації, вона складається з двох речей. Перше – збереження життя та здоров'я наших воїнів. І друге, не менш важливе, максимальне сповільнення просування ворожого війська. Якщо ці місії виконуються, то значить вчасно було і реалізовано певні управлінські рішення, і нам вдалося ту саму ситуацію стабілізувати. Я думаю, що ситуація далі буде залишатись досить динамічною, бо ворог, до прикладу, лише в районі Авдіївки зосередив групування військ на рівні понад 80 тисяч особового складу. Для того, щоб, використовуючи свою технічну перевагу, а також використовуючи той факт, що ми маємо нині обмежені матеріально-технічні ресурси щодо відбиття ворожих атак, скористатися цією нагодою, щоб чим більше захопити територію Донецької області. Адже, нагадаю нашій аудиторії, вся так звана спеціальна військова операція починалася під гаслом повної окупації всієї Луганської та всієї Донецької області. Але розуміємо ж ми, що вони на цьому не збираються зупинятися, і що ціль окупанта – це вся Україна. Ну і, зокрема, ми бачимо, що теж велика кількість контингенту зосереджена на кордоні Харківщини, і Куп'янщина зараз все більше страждає. Нещодавно росіяни випустили бомбу із касетним зарядом
рейсом по Куп'янську. Через такі удари, власне, вже виносять питання про примусову евакуацію сімей з дітьми із низки населених пунктів. Люди, тим не менше, не хочуть виїжджати. Чи бачимо ми, що небезпека для Харківщини збільшується? А що стосується небезпеки для Харківщини? Представники тамтешньої військово-цивільної адміністрації говорять, що загрози з території Білгородської області немає, адже угрупування російських військ там недостатньо для проведення операції оперативного рівня. Що стосується намагань ворога атакувати наші рубежі та позиції в напрямку на Куп'янськ-Узловий, то там активні бойові дії точаться фактично 3 місяці поспіль, без будь-яких таких притомних результатів для ворожої армії. Вони зазнають чималих втрат, але вихвалятися якихось там територіальними здобутками, мабуть, що не варто. Це досягнуто в тому числі і завдяки тому, що була грамотно організована стратегічна оборона наших підрозділів на цій ділянці фронту. А отже, ворог, витрачаючи чимало людських та матеріально-технічних ресурсів, фактично топчеться на місці. Але, знову ж таки, це в першу чергу залежить від ефективності задіяння українських військ і максимально раціональне використання тих ресурсів, якими володіє відповідний командувач на цьому напрямку. Нещодавно прем'єр-міністр Шмигаль дав свою щорічну прес-конференцію. Там звітував також і стосовно питань військових, стосовно випуску техніки та дронів. І ось він сказав, що український бізнес здатен виготовляти навіть понад 1 мільйон дронів на рік. Чи ми дійсно бачимо, що ось заявлена кількість дронів – це посильна задача і, власне кажучи, за це можна вже не переживати. Один з найавторитетніших військових експертів, який часто буває в ефірі Радіо НВ, Юрій Касьєнов, має дещо іншу думку щодо належної організації цього процесу. Бо насправді, я думаю, що істина, як завжди, знаходиться посередині. Звісно, що прем'єр-міністр робить зазвичай обнадійливі заяви, але ж ситуація на місцях часто густо відрізняється від тих ілюзорних заяв, які ми чуємо від наших можновладців. В будь-якому разі є над чим працювати, є в який спосіб більш раціонально використовувати наявні ресурси заради того, щоб українська армія насправді отримала ті саме заявлені 1 мільйон дронів. Бо на тлі серйозного браку артилерійських боєприпасів частково ми можемо компенсувати відсутність артилерії за рахунок більш активного використання дронів, зокрема FPV-дронів. Хоча, звісно, щоб ми мали максимальну бойову потужність, нам потрібні не лише дрони, нам потрібні артилерійські системи нові, нам потрібні боєприпаси в достатній кількості до тих артилерійських систем, і нам потрібні далекобійні ракети для того, щоб руйнувати на відстані до 300 кілометрів ворожу військову інфраструктуру. Пане Владиславе, а от дрони ж теж треба так чимось споряджати, для того, для них же теж потрібен свій фактично боєкомплект? Звичайно, а з урахуванням того, що у світі чим далі, чим тим більше відчувається брак вибухових речовин, зокрема парахів, то тут є над чим працювати. Ну і тут насправді, звісно, що ми можемо дорікати скільки завгодно нашим західним партнерам, тому що не завжди певні постачальники з Китайської Народної Республіки вчасно опрацьовують наші запити щодо поставки певних елементів для створення тих самих, зокрема, FPV-дронів. Але, тим не менш, ми маємо розуміти, що ключовий елемент, який працює на збільшення бойових можливостей, посилення бойових можливостей українського війська – це наш оборонно-промисловий комплекс. І тут варто шукати в тому числі і відповідальних постачальників всього того, що потрібно на полі бою, і шукати інші альтернативні варіанти забезпечення всім тим, що дозволяє нам створювати не лише ефективні розвідувальні дрони, а й ударні дрони, і дрони камікадзе. Тобто весь цей кейс має бути відповідним чином унормований та консолідований. Не дарма, згаданий мною Юрій Касьєнов наполягає на тому, що має бути створено профільне міністерство чи якийсь там державний комітет, який безпосередньо, маючи масштабні повноваження, буде цим питанням опікуватися і працювати на реалізацію, в тому числі, цієї амбітної мети створення 1 мільйона дронів протягом 2024 року.
Пане Владиславе, стосовно російської авіації і стосовно того, що А-50 вже шостий день не з'являється над Азовським морем, як каже речник повітряних сил Юрій Ігнат, на вашу думку, скільки ще може це тривати? Що в них там із А-50? Два літака, чи не знаю, 2,5, якщо вважати той інцидент в Білорусі, було уражено? Що з іншими, чому вони їх зараз не виводять, і наскільки довго ще може, власне, це тривати, і відповідно, наскільки довго ми можемо користатися цим і підбивати російську авіацію ще більше? Ключове. Росіяни зазнали критичних втрат, втративши другий А-50. Адже фактично ті літаючі радари є такими очима російської авіації, які пильнують за повітряним простором нашої країни на глибину до 600 кілометрів. Звісно, після втрати другого борта, причому на відстанях понад 200 кілометрів, росіянам є про що перейматися. Перейматися, бо вони і досі не можуть зрозуміти, яка саме технологія була застосована українськими повітряними силами для того, щоб уразити протягом півтора місяця дві ці масштабні бойові одиниці. А отже, зараз відбувається певна внутрішня перевірка, яка має відповісти на всі ключові питання. Ну і далі російський генералітет зі складу військово-космічних сил має визначитись з концепцією, як далі застосовувати рештки тих самих А-50, щоб з одного боку їх не наражати на смертельну небезпеку, а з іншого боку мати оперативну розвідувальну інформацію щодо діяльності українських повітряних сил. Тобто є над чим працювати, але знову ж таки, ми маємо розуміти наступне. Війна нинішня російсько-українська – це в першу чергу війна технологій. І чим далі, тим більше вона набуває ознак війни четвертого покоління. Це коли замість людей дедалі частіше працюють технології, техніки, безпілотні платформи різного типу базування, високоточні та далекобійні артилерійські снаряди та ракети. А отже, за таких умов фактор радіоелектронної боротьби та радіотехнічної розвідки набуває все більш і більшого значення. Пане Владиславе, ще стосовно ось цих заяв із Франції, стосовно відправки військ в Україну. Макрон уже сказав, що не буде це аж завтра, прям в найближчій перспективі. Також стало відомо, що начальник штабу оборони Франції, генерал Т'єрі Буркхарт, за кілька тижнів до заяви Макрона вже цю пропозицію виносив серед союзників НАТО. Але якщо ми взагалом беремо так цю ситуацію гіпотетично, якщо дійсно буде ухвалено таке рішення, ну не завтра, а колись десь там, то що по факту це б означало, щоб для чого ці війська в принципі могли бути призначені? Адже ми от пам'ятаємо, зокрема, після того, як для того, щоб вести контрнаступ, наші підрозділи відповідно тренувалися на Заході, і потім виявилося, що натівська тактика для контрнаступу не підходить. І ну, по факту ж виходить, що Збройні Сили України, можливо, навіть краще підготовлені для боротьби з росіянами, ніж натівська армія. От, власне, в цьому плані для чого могли б теоретично знадобитися війська НАТО? Дуже дивна постановка питання, як на мене, з боку наших друзів з Парижу, бо здається, що на тлі того, що наші західні партнери дуже повільно ухвалюють рішення щодо передачі військово-технічних засобів для забезпечення потреб українського війська, то питання відправки чи то миротворчого контингенту, чи певного експедиційного корпусу, мені здається, може розтягнутися навіть не на роки, а на десятиріччя. Бо тема дуже чутлива, точно ніхто не поспішає воювати, тим більше вмирати. А отже, скоріш за все, заяви такого штибу від пана Макрова – це певною мірою політична чи популістська політична заява. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти таке. Війна чим далі, тим більше набуває загрозливих саме
це європейського формату ознак. Хто може гарантувати, що Путін не має на меті в рамках своїх армійських марень рушити далі, намагаючись захопити країни Балтії, країни Східної Європи, можливо, і далі. А отже, за таких умов армії, які входять до країн, які входять до Європейського Союзу, до Північно-Атлантичного Альянсу, мають бути напоготові і набувати відповідних бойових спроможностей. Має активізовуватися діяльність оборонно-промислового комплексу країн Європи, бо це ті самі фактори, які можуть стримати певні алармійські плани Володимира Путіна. Бо якщо він розуміє, що Європа вразлива і її можна досить легко завоювати, то я думаю, що він вдасться до такої провокації. Якщо Путін буде усвідомлювати, що жодного шансу на рівних воювати з країнами Північно-Атлантичного Альянсу і його армія немає, то відповідно від своїх марень щодо захоплення умовного Лісабону Путін змушений буде відмовитись. Пане Владиславе, дякуємо вам, що долучилися до нашого етеру. Владислав Селезньов був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Військовий експерт, минулому речник Генштабу Збройних сил України. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.